Отже, у даній роботі ми поговоримо про те, яким чином отримати тривимірних персонажів для наших нужд. Які потреби можуть бути? Наприклад, вам потрібно зробити одяг, отже, для нього потрібен манекен. Або ви використовуєте якісь комп'ютерні ігри, бажаєте створити свій власний дизайн персонажу. А як це можливо? Найбільш швидким методом завдяки деяким хмарним сервісам. Ну, наприклад, перший, самий тяжкий варіант, який ви можете обрати, це моделювання тривимірного персонажу з нуля. Ми скористаємось, по-перше, безкоштовним сервісом Character Generator Autodesk.com для того, щоб згенерувати тривимірний персонаж. Для навчальних цілей цей сервіс надається безкоштовно. Ось який інтерфейс. Якщо ви, по-перше, їм користуєтесь, тут не буде ніяких персонажів, адже вам потрібно буде натиснути кнопку створення новітнього персонажа, де ви маєте можливість обрати із трьох варіантів. Стандарт – це варіант моделі тривимірної людини земної, балк – це щось на кшталт орків, та горн – щось на кшталт інопланетян. Отже, ви маєте змогу обрати цих персонажів. Далі ви вказуєте приблизний тип вашого персонажа. Він може бути жіночий, він може бути чоловічий. І для того, щоб налаштувати параметри тіла, ви натискаєте кнопку «Customize». Далі ви бачите ось такий редактор. З першого погляду він не досить зручний. Наприклад, якщо нам потрібно відкоригувати очі, ви обираєте ту вкладинцю, в якої призначено моделювання очей, і із ось цього переліку обираєте форму очей, яку потрібно для цього елемента. Ну, наприклад, ось такі очі. Далі у нас є якийсь стоковий варіант, вже встановлений за умовченням, і є варіант, який ми з вами додали. Ось цим ползунком ви маєте змогу змінювати від начального до кінцевого варіанту, таким чином міняючи цей конкретний елемент. Отже, всі елементи, які тут доступні, можливо змінювати саме ось цим методом. Далі ви перемикаєтесь до обирання скіну, тобто кожи. Колір кожи, наявність та відсутність графічних елементів, татуїровок та інших елементів. Далі ви обираєте колір глаз та форму зрачка, і після цього ви бачите, що є варіант використання якихось стокових перук. Але якщо був варіант, який містить цей елемент, при використанні волосся ви втратите цей елемент з тривимірної вашої моделі. Далі налаштування тіла. Ось таким же самим чином ви маєте змогу доналаштовувати довжину рук та довжину ніг, обирати деякі інші форми за потреби. Ось, наприклад, встановлюючи ці елементи і регулюючи ті чи інші варіанти. Після цього у вас останнє є стоковий одяг. Якщо ви плануєте моделювати одяг або зовнішній, або білизну, вам відповідним чином потрібно буде обрати одяг. Тут ви маєте перемикання між мужською та жіночою одягом та варіанти. Якщо ви плануєте робити білизну, обирайте білизну. Якщо плануєте верхній одяг, то нам не дуже важливо, що ви там оберете. Отже, це верхня частина, це нижня частина.
І є стокові варіанти взуття. Останній елемент, який вам потрібно буде обрати, це форма взуття. Декілька елементів, наприклад, ось такі. Після цього, як ви налаштуєте параметри тіла для вашого тривимірного персонажа, потрібно нажати кнопку «Фініш» та надати ім'я. Після збереження у вкладинці «Character Design» ви побачите ваш персонаж. Буде згенеровано прев'ю, зображення трохи згодом для того, щоб отримати тривимірну модель для тривимірного редактора, вам потрібно натиснути генерацію персонажа. Під час генерації персонажа вам потрібно буде обрати наступні елементи. Poly Resolution – це полігональність вашої моделі. Якщо ви плануєте з близького розстояння використовувати ваш персонаж або роздивлятись деталі, необхідно більш детально отримати, натискайте High. А якщо ви на задньому плані плануєте масовку, можете додати LowBlueCrop, тобто низькополігональну модель. Далі форми, топології, квадси або трикутники. Використовуються квадси найчастіше із курсу дизайну. Ви дізнаєтесь, що для тривимірних моделей правильної топології, фізично коректної, є прямокутники, з ними простіше взаємодіяти. Далі ви можете обрати у одиницях виміру, дюймах чи сантиметрах, зріст вашого персонажу. Наприклад, нехай буде 190 см. Далі, чи потрібні вам текстури одягу, карти нормалій та карти відображень? Якщо потрібно, встановлюєте пропорції напротив цих елементів. Далі, чи потрібна нам система коригування обличчям? Да, якщо потрібно, то обираєте які варіанти Facial Blend і Facial Bone. Blend – це спотворення, Bone Rig – це система кісток для взаємодії. Якщо ви володієте одним із цих варіантів анімації об'єкта, обираєте потрібний. Якщо це статичний персонаж, нам ця система коригування не потрібна. А далі під час генерації ви обираєте деякі програмні середовища, для яких найбільш поширене програмне середовище. Наприклад, якщо ви далі потребуєте праці у 3D Max, натискаємо прапорець до 3D Max. Якщо ви плануєте розробку ваших ігор на Game Engine Unity, будь ласка, для них. Якщо для Maya, ось. Якщо вам невідомо, де ви будете використовувати, можливо, брати генерік, формат FBX, являє собою універсальний формат підтримки тривимірних елементів, який, можливо, буде використовувати для ваших власних потреб, де завгодно. Далі обираємо тип скелету. Скелет потрібен персонажу для створення анімації. Тобто, якщо ви не потребуєте менше рухи використовувати детальні, тобто рухи пальцями, то можна використовувати медіум. Або якщо ваш персонаж буде вести жестикуляції, хай. Далі орієнтація вісі. Вертикальна вісь загалом. Наприклад, ми будемо користатись системою 3D Max. Вісь Z, вона йдеться догори. Отже, ми використовуємо цю вісь.
Після цього ми обрали все необхідне, натискаємо кнопку генерації персонажей, з'являється надпись, яка каже, що потрібно декілька хвилин для генерації вашого персонажа. І ви побачите ось тут сповіщення, коли генерація буде завершена. Для того, щоб не очікувати генерацію цього конкретного персонажа, припустимо, що вона була вже зроблена, і деякі з цих персонажей були прогенеровані, і ви маєте змогу завантажити вже ці згенеровані форми персонажей за допомогою вкладку Character Generator, тобто згенеровані форми. Отже, у нас для завантаження є документ, заархівований в форматі ZIP. Натискаємо збереження, відкроємо відповідну теку і за допомогою безкоштовного архіватора 7-Zip розархівуємо у окрему директорію. Отже, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас є персонаж у форматі MS. А я бажав отримати персонажа у форматі FBX. Так, нехай це буде Man2 для того, щоб побачити, як їм користуватися. Ось у форматі FBX я не побачив. І в першому, і другому випадку вже ж був тривимірний формат FBX. А що далі потрібно робити з цим, можливо робити з цим тривимірним елементом? Його можна зразу ж втілювати у тривимірний простір, наприклад, у системи розробки тривимірних ігор або у системах редагування тривимірного, такі як безкоштовний Blender, такі як професійні платні елементи 3D Max, Maya, Cinema 4D тощо. Отже, наприклад, відкриємо 3D Max і імпортуємо цей елемент туди. Ви побачите, що після імпорту модель складається не тільки з тривимірної форми, але також є система анімації, тобто це система скелету, за допомогою котрого ми можемо створювати анімаційні ролики. Ось. І керуючи допоміжні елементи, які за допомогою яких можна буде робити цю анімацію. Отже, це ми отримали нашого тривимірного персонажа. В середньої чіткості ви бачите ось таку полігональну мережу. Вона складається з прямокутників, тобто коректна мережа для того, щоб ми мали можливості використовувати під час додаткового моделювання або анімації. Це перший варіант. Але ви побачите, що редактор елементів, він є достатньо грубим. Ви можете зауважити і бути повністю правий в тому, що у більшості сучасних тривимірних ігор генератор персонажів під час запуску є набагато більш гнучким та потужним. Отже, цей варіант, якщо у вас є якась безвихідь, коли вам потрібно дуже швидко згенерувати персонажа для якихось второстепенних задач, це можливо. Сервіс хмарний, вам нічого не потрібно встановлювати.
варіант, коли ми з вами будемо використовувати більш професійний додаток, це варіант використання сучасного генератору персонажей безкоштовного, який має назву Fuse. Його ви можете отримувати у сервісі Steam. Вже він вже містить 1 чи 2 гігабайта для завантаження і потребує комп'ютерну техніку при праці. Отже, що дозволяє робити цей сервіс? Цей сервіс дуже схожий на сервіс генерування персонажей в онлайн-іграх. Тобто ви обираєте стокову модель, наприклад, голови майбутнього персонажу, обираєте далі варіант тіла персонажей та інші елементи, із яких планується складатись цей персонаж. Це дуже потужний інструмент, він включає гнучкі можливості по редагуванню форми тіла у майбутньому. А кожен із цих елементів можливо редагувати, що було неможливо при використанні сервісу від Autodesk. Можливо, дуже легко і просто при використанні цього сервісу. Тобто довжина рук, довжина кожного елементу, ширина, все це регулюється у реальному часі за допомогою мишки та обираття, або використовуючи ось ці повзунки. Кожен елемент, який ми маємо можливість відредагувати, він окремо відзначен посиланням та відповідним інструментом його редагування. Якщо потрібно налаштувати обличчя і емоції та таке інше, ви маєте змогу все це редагувати ось з допомогою таких вкладинок. А також ми маємо змогу робити многих персонажей, що неможливо було, використовує сервіс хмарний Autodesk Character Generator. Далі, якщо потрібно, ви маєте змогу використовувати стокові варіанти одягу. Та в даному випадку навіть є можливість трошки попрацювати з текстурами цих елементів. З текстурами цих елементів. Більш гнучкі та детальні можливості постворення цікавих рук. Ось вкладинка для обробки текстур, тобто обираємо колір обраного елемента, волосся, або якщо це тканина, то ось тут можливо обрати текстури, налаштування текстур для цих елементів. Ось так. Після того, як ви налаштуєте вашого тривимірного персонажа, ви побачите, що цей персонаж зроблено більш детально проробленим, ніж ті, що були у попередньому хмарному сервісі. Для експорту використовується формат OBG, об'єктний, який є теж одним з універсальних форматів. І ми нехай теж збережемо наш тривимірний персонаж з текстурами та усім іншим. І от
теж можливо буде відкрити у будь-якому тривимірному редакторі на кшталт 3D Max. Скористаємось імпортом. Или мержем. Десктоп. Формат OBG. Сейчас я его не бачу. Ось. Тут більш детально ви бачите, що є текстури, карта нормалі, карта текстур та таке інше. Ось формат OBG. Під час імпорту обираєте, що туди потрібно, вісі та таке інше. І після завантаження отримаєте ось теж детально прораховану геометрію для використання. Але ви бачите, що тут ось немає встановленого скелету для того, щоб ви могли мати змогу анімувати цей об'єкт. Якщо тут була система рігу, то тут системи ріггінг немає. Отже, вам потрібно буде додати систему анімації, прив'язати її до персонажу та налаштувати її. Є більш спрощені методи анімації, які ви побачите у сервісі Fuse. Вони рекламуються. Десь, наприклад, на Steam сторінки цього елементу буде прописано, що ми рекомендуємо спеціальний сервіс Mixana для створення анімацій персонажів. Отже, відкриємо цей сервіс. Де він? Бачите. Який дозволяє нам дуже швидко створити тривимірні анімації. Потрібно завантажитись. Він є теж безкоштовним сервісом. Отже, що він собою уявляє? Це тривимірний елемент, який ми збираємось анімувати. Ну, наприклад, ми завантажимо у FBX. Ой, пробачте. Додамо персонажу, OBG теж можливо було створювати. Отже, у нас є наш персонаж в форматі OBG. Ми його просто перетягнемо ось сюди, завантажимо до сервісу. Після цього необхідно буде вказати ключові места для згибання суглобів. Тобто підборіддя, кісті, локті, коліна та пахова зона. Сервіс автоматично створює шарніри у цих містах, що ми вказали, для того, щоб було можливо створювати згиби на цих елементах. Після того, якщо нейромережа буде
після того, як нейромережа створить це згибання, нам буде потрібно натиснути Next, і ми побачимо наш тривимірний персонаж, який ми щойно згенерували. Якщо нам потрібно додати йому рух, із бібліотеки руху більше 500 рухів підтримується бібліотека, вона буде поширюватись часом. І ви маєте змогу вже персонаж занімований вставити до вашої тривимірної гри або до вашої анімації в пакеті 3D Max, Blender або інших пакетах. От справа є вкладинка налаштувань анімації тривимірного персонажа. Там є можливості створювати деякі танці, ви можете міксувати між собою ці танці, та у безлічі програм потім їх один до другого додавати для того, щоб отримати потрібну послідовність рухів. Після того, як ви додасте цей елемент руху, натискаєте Download і завантажуєте, вказуєте період часу, який потрібен, та формат виводу CFBX для различних потреб. Отже, таким чином можливо робити анімації без складної роботи, без спеціаліста, який займається налаштуванням системи руху та анімації. І є ще останній варіант, який я можу вам продемонструвати. В 3D Max є система, яка дозволяє створювати потоки людей. Для чого вона має бути? Ну, наприклад, у вас є квартал городу, і вам для візуалізації потрібно продемонструвати, як би люди рухалися вдоль вулиць, проспектів та інших елементів, як би вони знаходились на якихось зборах, сиділи на якихось ступеньках та інших елементах. Цей сервіс є на стрічці, має назву Populate. Якщо ви встановили 3D Max та не використовували цю систему, потрібно буде завантажити додатково декілька гігабайт. 3D Max не поставляється сумісно з сервісом Populate. Він є, але його потрібно додатковим методом завантажити. А як працювати? Ви створюєте поток людей. Він має назву CreateFlow. А цей потік людей, він створюється на базі відповідного розміру. З умовченням це 7 метрів. Ладно, нехай буде 7. Я не маю змогу це змінити. Ось створюється ось така площина, де будуть люди зміщуватися. Отже, зараз, коли ми створили її, можна трохи змінити, щоб було декілька дорожок для проходження людей. А далі ось тут можливо настроїти, що це за люди, тобто відношення жінок до чоловіків, нехай, наприклад, ось таким чином жінок буде більше. Люди, які бігають, які замедлено, та офсет, проміжок між цими людьми. Після цього, для того, щоб побачити самих людей, ми натискаємо Simulate. Але, наприклад, нехай буде у нас не 300 кадрів, а 100. Перебачте, під час запису програма захвату екрану не дає можливості мені туди звертатись. Отже,
Нехай буде 300 кадрів, це буде трохи довше. Отже, під час першого запуску, якщо ви натиснете Simulate, ви будете переадресовані до сайту офіційного Autodesk для завантаження персонажів. Я це вже зробив, отже, при натисканні симуляції буде згенеровані персонажі, які будуть переміщуватись ось протягом цих ліній пішохідних. Я активую анімацію, щоб ви побачили, що ось хтось бігає, хтось ходить швидко, хтось медленно ходить, зміщується. То таким чином ми маємо змогу отримати для наших кварталів людей, не моделюючи їх, і їх поведінку можливо змінювати. На другій вкладці ви побачите, що тут є вкладка для створення сітів, тобто місця, у котрих люди сидять. Вкладки, де зони, де люди будуть стовбичити, зони, де люди будуть розмовляти між собою, сперечатись чи робити ще якісь дії. Всі ці елементи можна, можливо, перегенерувати, і ви побачите, що ось тут люди якось взаємодіють, тут люди зайняті якимись іншими ділами. Наприклад, ось жінка сидить на підлозі і розмовляє. І ми маємо змогу отримати персонажа з цієї системи. Ми можемо налаштувати тип персонажей та потім скористуватись. Наприклад, нас зацікавив ось цей персонаж. Його можливо обрати, перетворити до Editable Mesh, наприклад, перейти в режим редагування та натиснути відкріплення. А після цього ви маєте змогу цього персонажа використовувати, як забажаєте за потрібне. Тобто у 3D Max є система, яка має змогу вам допомогти отримати тривимірного персонажа і якось далі з ним взаємодіяти. Ну, це можливо моделювати, деформувати та таке інше розбирати на части. Отже, це декілька методів, якими ви маєте змогу отримати тривимірних персонажів у хмарних сервісах або професійних програмних додатках. Що ж, дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре.